Москва шантажувала, Вашингтон відкидав. Так завершилися 8-годинні перемовини у Женеві щодо гарантій безпеки. Зустріч відбулася у закритому режимі на території представництва США при відділенні ООН. Делегацію США очолила перша заступниця держсекретаря Венді Шерман, а Росії – заступник міністра закордонних справ Сергій Рябков. З Москви він привіз ультиматум до НАТО – більше не розширюватися. Ба більше, на думку Кремля, альянс мають залишити країни Балтії, а також Польща, Угорщина, Словаччина, Словенія, Чехія та інші. Усі, хто приєднався після 1997 року. Ще одна вимога Москви – не брати до НАТО Україну, бо це, мовляв, неабияка загроза Росії. Начиная с количества самолета-вылетов, заходов кораблей в украинские порты, тренировочных миссий, которые осуществляются целым рядом государств НАТО на территории Украины, полетов авиации всех видов, включая стратегические бомбардировщики с имитацией ударов крылатыми ракетами по Крыму, пролетов этих бомбардировщиков на расстоянии 15 километров от границы с Россией, полетов конвертопланов «Оспрей» над Дніпром в Києві, матір'ю городов русских і так далі. У Державному департаменті заявили, що очікують, коли російські солдати повернуться до казарм, а не загрожуватимуть Україні. І вкотре наголосили, що не Росії вирішувати, кому бути в НАТО. Ми були тверді, реагуючи на безпекові пропозиції, які ми чули від Москви. Ми не дозволимо нікому згорнути політику відкритих дверей НАТО, яка завжди була центральною в альянсі. Ми також не відмовимося від двосторонньої співпраці зі суверенними державами, які хочуть співпрацювати зі Сполученими Штатами. І ми не прийматимемо рішення про Україну без України, про Європу без Європи і про НАТО без НАТО. Or about NATO without NATO. Паралельно з перемовинами в Женеві тривала зустріч у Брюсселі. Там засідала комісія Україна-НАТО. В альянсі наголосили, що Україна є перевіреним партнером НАТО, та наголосили, що жодних компромісів з Москвою бути не може. Ми прислухаємося до проблем Росії, але будь-який змістовний діалог також має вирішити наші занепокоєння щодо дій Росії. І це має відбуватися в консультаціях з Україною. Як це ми робимо сьогодні? Ми всі повинні усвідомлювати, що вимоги Росії до союзників не можуть розглядатися як переговорна позиція. Агресор не може ставити умови, поки російські танки не відведені від українського кордону. Ми бачимо, як росіяни намагаються відкласти дискусію, погрожуючи новою війною замість просування до миру. Росія намагається нав'язати свій порядок денний замість того, щоб повернутися за стіл перемовин. Росія ніколи не отримає гарантій нерозширення НАТО, упевнений міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Про це ж говорять і у Білому домі та закликають пильнувати за діями Росії. Ніхто не повинен дивуватися, якщо Росія поширюватиме дезінформацію про зобов'язання, яких не було, або якщо вона піде на продовження дестабілізації. Ми закликаємо всіх не піддаватися на будь-які спроби дезінформації. Перемовини в Женеві відкрили дипломатичний тиждень. У середу та четвер з росіянами говоритимуть в НАТО та ОБСЄ. Росія не татко, а гвалтівник. Ще раз полізете – отримаєте по яйцях. Екс-глава МЗС Польщі та чинний євродепутат Радослав Сікорський відповів главі МЗС РФ Сергію Лаврову. Той заявив, що НАТО стало суто геополітичним проєктом, спрямованим на захоплення територій, осиротілих внаслідок розпаду Організації Варшавського договору та Радянського Союзу. Заяву Лаврова у Твіттер оприлюднило посольство Росії у Великій Британії. У відповідь Сікорський пояснив, хто така Росія. Зрозумійте, російське посольство, раз і назавжди, зрозумілою вам мовою. Ми не осіротіли, тому що ви не були нашим татком. Швидше, серійним гвалтівником. Саме тому за вами не нудьгують. А якщо спробуєте ще раз, то отримуєте по яйцях.
Постійний шум телевізора та російська пропаганда збивають з думок. Про це з неволі пише політв'язень Азіз Ахтемов. Його разом з братом Асаном та першим заступником голови Меджлісу Наріманом Джелялом окупанти звинувачують у вчиненні диверсій на газопроводі у Перевальному під Сімферополем. Листа, написаного наприкінці грудня минулого року, опублікувала дружина бранця Аділі Ахтемова. Азіз розповів про судилище, на якому бранцям продовжили арешт до 23 лютого, а також про умови тримання у СІЗО Сімферополя. Закончились следственные действия. Мы совместно с Джеляловым Нариманом и Ахтемовым Асаном ознакомились с томами. Честно говоря, фантазия, с которой написаны тома, меня впечатлили. Очень много узнал нового, чего мы никогда не делали. Над сценарием органы власти работают отлично. Нас посадили в машину, и мы выехали в сторону СИЗО. По приезду из-за большой очереди подождали где-то часа 2 у ворот. После этого нас завели в боксы, где держат людей перед проверкой. Там мы провели 1-2 часа. В итоге в свою камеру я попал в час ночи. В данный момент на 27.12.2021 года в камере находится 9 человек на 6 коек. Мест очень мало. Когда в середине дня все просыпаются, то к столу, чтобы поесть, невозможно подойти. Кушаем мы все отдельно, по очереди. Постоянный шум телевизора и российская пропаганда новостей сбивают весь толк мыслей. За здоровьем стараемся следить, но из-за сырости у всех постоянный кашель. Вещи высыхают по 2-3 дня. Окно всегда открыто, так как все курят, а дым должен куда-то уходить. А так терпимо, потому что другого выхода нет. Єдність дорожча за штрафи. Кримські татари, оштрафовані окупантами, продовжують сплачувати штрафи монетами. Напередодні оштрафовані активісти з Нижньогірського району у відрах, банках та пакетах принесли монети до російських банків. За словами активістів, гроші на оплату штрафів збирали по всьому Криму в рамках кримського марафону. Серед оштрафованих багато і громадських журналістів. 4 сентября возле здания ФСБ меня забрали за нарушение порядка по статье 20.6.1, часть 1. И присудили, в дальнейшем присудили штраф в виде 5000 рублей. Вот сегодня, 11 января 2022 года, мы собрались, и я в частности, чтобы уплатить штраф, незаконно наложенный на меня административный штраф. И оплатили мы его средствами, которые собрали крымский марафон, то есть все мусульмане Крыма неравнодушные, то есть собрав буквально по 10 копеек, помогли мне и моим коллегам, моим друзьям всем оплатить штрафы. Был задержан, да, на своей, скажем так, выполняя свою работу, да, у меня на руках присутствовали, да, тех задания со стороны редакции, да, то есть несмотря на все это, да, я был задержан сотрудниками ОМОН и доставлен в суд, да. Суд в дальнейшем мне призначил штраф в размере 10 тысяч рублей. Несмотря на все доказательства, да, которые защита, да, моя предоставила, да, то, что я был на задании, да, на работе, то есть они, несмотря на все это, как бы все равно присудили мне 10 тысяч рублей штраф. Нас никого не пустили, ни журналистов, ни обычных людей, ни родственников, да, на это заседание не впустили. В итоге в 11:20, да, я как сейчас это помню, то есть ОМОН как сорвался с цепи, начали нас задерживать. В итоге присудили нам штрафы, да, лично мне был присужден штраф 10 тысяч рублей. То есть Ағылшын Джемаат средствами крымского марафона, усилиями всего крымско-татарского народа эти штрафы были оплачены. Чох Сағылшын Джемаат. Ну, конечно же, мы с этими штрафами, административными штрафами и административными арестами мы никогда мы не согласны. 29 октября, находясь в городе Симферополе, хотел попасть на открытое судебное заседание, в чем мне было отказано. Соответственно, на улице меня задержали сотрудники полиции и сказали, что якобы я нарушил какое-то общественное... и на меня наложили административный штраф.
Я бы хотел поблагодарить наш народ, Сауболсын, что они сегодня приняли участие в Крымском марафоне, где собирались средства на оплату штрафов. Окупанти декого затримали на початку вересня у Сімферополі біля будівлі ФСБ, коли викрали Нарімана Джеляла та братів Ахтемових. Люди лише прийшли дізнатись про їхню долю. Інших затримали біля окупаційних судів, де розглядалися надумані справи проти кримських татар. Слухачів до зали не пустили, а затриманих покарали за порушення карантинних обмежень. За останні 4 місяці 2021 року окупантами було затримано близько 200 кримських татар. Окупаційні суди призначали штрафи від 5 до 30 тисяч рублів. Таку практику окупанти почали на початку вересня. Уже наприкінці року багатьом затриманим почали призначати адмінарешти до 15 діб. Від підриву загинули 2 українських воїнів. За повідомленням штабу Об'єднаних сил, вони виконували завдання на замінованій ділянці фронту. Ворог двічі відкривав вогонь в бік Пісків, що на підступах до окупованого нині Донецька. Артилерія мовчала, однак вогонь відкривали зі станкових протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Станом на 11 годину поточної доби порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. У вівторок Північна Корея, ймовірно, випробувала ще одну балістичну ракету, другу менш ніж за тиждень. Схоже, глава КНДР має намір виконати обіцянку, яку дав у новорічній промові – наростити військову міць. Чиновники Південної Кореї та Японії розкритикували випробування, сказавши, що такі запуски дедалі більше дестабілізують ситуацію в регіоні. Північна Корея нещодавно вже запускала балістичні ракети, і Рада безпеки ООН уже обговорювала, як на це відповісти. Дуже прикро, що за таких обставин Північна Корея і далі запускає ракети. Міністерство оборони Південної Кореї заявило, що запуск зафіксували південно-корейські та американські розвідувальні служби. Зараз розвідки Південної Кореї та США проводять ретельний аналіз, щоб зібрати більше інформації. Резолюції Ради безпеки забороняють Північній Кореї проводити будь-які випробування балістичних та ядерних ракет, а також накладають санкції на ці програми. КНДР і далі створює зброю масового знищення і балістичні ракети, що загрожує міжнародному миру та безпеці. І нещодавній запуск балістичної ракети свідчить про намір КНДР розширити свій незаконний потенціал озброєнь. Перемовини між Пхеньяном і Вашингтоном поки що зайшли у глухий кут. Північно-корейське керівництво заявило, що відкрито для переговорів. Але якщо США відмовляться від своєї так званої ворожої політики, такої як санкції та військові випробування. З 47 квартир згоріло 26. Нічна пожежа в окупованій Ялті майже знищила двоповерховий будинок на вулиці Мангарова. За інформацією рятувальників, близько опівночі в одній із квартир вибухнув газ. Вогонь дуже швидко поширився на сусідні квартири та дах. Мешканці сусідніх будинків зі страхом дивилися на вогонь, побоюючись, що він перекинеться і на їхні будинки. До нас пока не дошло, вот стоим, все волнуемся, все прибежали. Я вышла на балкон, смотрю, полностью вся крыша, высокие языки пламени, и мы бегом, вот это вот сейчас, в чем были, вот в пижаме ребенок, вот что было, вот, только паспорт взяла с собой, и пламя было, в нашу сторону уже пламя шло, на 38-й дом, да. Вот мы в соседнем доме, но в стенку, да, надеемся, что не достанет. Страшно, дуже страшно. А от рятуватися хотіли не усі. Цей чоловік на другому поверсі намагався скинути пожежну драбину та виривався з рук рятувальників, але сили були нерівні. Дядька, отгоняй, сейчас пожарка будет или еще что. Куда-нибудь отгонять, куда?
Я не знаю куда. Там стали машины. Гасити пожежу приїхало 16 пожежних розрахунків. Подключили в речку, с речки качают воду. О 1:30 ночі вогонь вдалося приборкати, а ось повністю загасили пожежу лише о 6 ранку і ще довго не пускали людей до своїх осель. Закрыть надо квартиру с сопровождающим. Вот в этом доме. Потушили уже. Я приду, закрою ключ. Ну вот товарищ майор стоит. Товарищ майор, ну что вы, там украдут. Золото лежит на 1 600 000. Кто будет отвечать? В офіційну версію не вірять місцеві блогери та деякі місцеві жителі. С раннего утра мастер репортажа с места ЧП Янина Павленко успела поблагодарить МЧС за успешные действия и выложить совместную фоточку. Но что-то мне подсказывает, что не все так гладко. Услышим мы еще о грандиозных планах застройки исторического центра Ялты. Вчерашний пожар в многоквартирном доме в Ялте напомнил мне историю десятилетней давности. Как-то пришел ко мне решала при городской власти, чтобы поговорить. При разговоре он обронил фразу, что, мол, мы приходим, просим и нам не отказывают. Я спросил его, а что, люди вот так просто соглашаются отдавать? Он ответил «да». Через некоторое время после этого разговора в городе начались пожары в лучших с коммерческой точки зрения объектах недвижимости. Среди них подожгли и мой. Пожар в Ялте произошел в лучшем с коммерческой точки зрения месте, где сотка земли стоит очень дорого. Обійшлося без загиблих та травмованих. 12 людей, що залишилися без житла, довелося розселити в один із пансіонатів. Їм обіцяють компенсацію за утрачене майно. Антирекорд у лікарнях США. Пацієнтів із коронавірусом в Україні не бувало багато. В усьому винен новий варіант Омікрон, який вважається найбільш заразним серед усіх штамів. При цьому важкі форми захворювання він викликає рідше. Як каже статистика, у США з коронавірусом зараз госпіталізовано понад 132 тисячі людей. Попередній рекорд був у січні минулого року. Хворих було на 600 людей менше. Але цього разу усе інакше. Тільки половина лежить із класичними симптомами ковіду, такими як ускладнення дихання, пневмонія або низький рівень кисню у крові. Інші 50% – це люди, яких госпіталізували з інших причин. Наприклад, серцеві напади, інсульти, біль у животі, рак та інші захворювання. А потім у них випадково виявили ковід, оскільки всім, хто знову прибув, роблять тести. Якщо говорити про лікарні Нью-Йорка, то приблизно половина госпіталізованих щеплена від коронавірусу. Близько 10% госпіталізованих із ковід перебувають у відділенні інтенсивної терапії, а 5% на штучній вентиляції легень. Це менше, ніж під час двох попередніх сплесків. При цьому, на думку експертів, кількість хворих ще не досягла піку. Нам потрібно ще вивчити цифри, але ми очікуємо, що пік настане через 1-2 тижні. Загалом по країні госпіталізації з ковідом із грудня стабільно ставало більше, а за останні 3 тижні їхня кількість потроїлася.